Антраль – для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Стосовно навчань, про які зараз йдеться, я нагадаю, що Міністерство оборони Російської Федерації заявило, що за дорученням Владимира Путіна найближчим часом проведуть навчання із застосуванням нестратегічної ядерної зброї. Військові російські повідомили, що під час цього навчання буде здійснено комплекс заходів із практичного відпрацювання питань підготовки і застосування нестратегічної ядерної зброї. І також кажуть у російському Міноборони, що навчання начебто потрібні для реагування на провокаційні заяви і погрози окремих західних осіб на адресу Російської Федерації. Згодом речник російського диктатора Дмитрій Пєсков заявив, що навчання із нестратегічною ядерною зброєю пов'язані із заявами, що лунають із Заходу про готовність відправити війська в Україну. Я нагадаю, що Макрон дуже інтенсивно про це говорить, хоча міністр оборони Італії Гвідо Крозетто виступає кардинально проти такої ініціативи, як і багато інших європейських лідерів і Сполучені Штати у тому числі. І Пєсков каже, йдеться природно про заяви пана Макрона і про заяви британських представників. Ви знаєте, до них ще додався представник, сенатор США, якщо я не помиляюся, які, власне, говорили про готовність і навіть намір відправити збройні контингенти в Україну, тобто фактично виставити солдатів НАТО перед російськими військовими. Будь-які новини, які ви бачите насправді зараз про перебування французьких військ в Україні, є неправдивими. Це російська пропаганда, яка має на меті переслідувати свої терористичні цілі, пишучи про те, що французький легіон уже безпосередньо перебуває на полі бою в Україні. Цю новину запустили російські фейкомети, тому не поширюйте і не вірте їй, якщо будете бачити таке у своїй стрічці новин. У Сполучених Штатах загалом відреагували на оці неядерні, точніше ядерні, просто не стратегічні ядерні навчання Росії. Речник Пентагону, бригадний генерал Патрік Райдер на брифінгу своєму засудив, як він каже, безвідповідальну риторику Російської Федерації після того, як ті оголосили про проведення навчань нестратегічного ядерного озброєння. Він сказав, що заяви російської сторони – це приклад безвідповідальної риторики, яку ми бачили з боку Росії і раніше. Це абсолютно недоречно з огляду на поточну ситуацію із безпекою. Райдер також наголосив, що Сполучені Штати не спостерігають змін у стратегічному розташуванні російських сил, але будуть пильно стежити за цією ситуацією. Ну і зрештою, відреагували також у Сполучених Штатах, точніше речник Державного департаменту США Меттью Міллер каже, щоб вберегти свої війська від ураження зброєю західного виробництва, Росія має просто вивести їх із території України. І каже, якщо Путін і російські офіційні особи стурбовані тим, що їхні війська можуть бути в Україні вражені зброєю, яку виготовили в інших державах, то найлегший спосіб уникнути цього – це просто вивести свої війська. Для лідера великої ядерної держави це безрозсудно та безвідповідально брязкати ядерним арсеналом і натякати на його потенційне використання. Очевидно, що ми стежимо за цим зараз і продовжували дуже уважно стежити раніше. Можу вам сказати, що поки що ми нічого не побачили, навіть попри безрозсудну риторику, що змусило би нас змінити нашу позицію стратегічного стримування. І наразі адміністрація не бачить реальних кроків з боку Росії щодо ймовірного використання ядерної зброї, навіть попри агресивну риторику.